Ці росіяни кожного дня намагаються прорвати оборону ЗСУ з метою подальшого захоплення Куп'янська. Про це розповів командувач сухопутними військами Олександр Сирський. Він зауважив, через погіршення обстановки на Куп'янському напрямку більшу частину дня працював у частинах, що ведуть оборону на підступах до міста. Сирський також відзначив, за результатами роботи з командирами було ухвалено низку важливих рішень для забезпечення надійності оборони. Що стосується Бахмутського напрямку, то тут, за словами командувача, ситуація складна, однак контрольована. Росіяни намагаються контратакувати, здійснюють мінування і також інтенсивно обстрілюють позиції наших воїнів. Разом із тим, збройні сили продовжують поступово просуватися уперед.